Погода черговий раз внесла корективи в роботу комунальників. Ремонт доріг відклали ще на тиждень. У суботу, 25 квітня, планують провести День довкілля. На суботник запрошуються всі підприємства та установи міста. В зв'язку з погіршенням погодних умов, температура у школах не дуже комфортна для учнів. Тому відпускати дитину в школу чи залишити вдома – рішення приймати батькам. Температура більш-менш стабільна і така, що дозволяє проводити заняття. Але директорами прийнято рішення в деяких навчальних закладах скоротити перерви. Дайте по школам указівку, що якщо температурний режим от этот сьогодні і завтра, потім, я сподіваюся, все-таки потепління буде, ну, на усмотрение родителей. То есть есть возможность, чтобы ребенок посидел дома, пусть, наверное, сидит. 24 квітня у п'ятницю на базі 5 слов'янських шкіл 1, 8, 10, 12 та 17 відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання. Тому в навчальний процес внесені корективи. Будуть внесені зміни до режиму роботи навчальних закладів міста Слов'янська. Навчальні заняття з п'ятниці 24 квітня перенесені на суботу 25 квітня. До проведення тестування залучено майже 250 педагогічних працівників. У звичайному режимі у п'ятницю будуть працювати навчальні заклади міста Миколаївка, Святогірська, педагогічний ліцей та навчально-виховний комплекс Семенівка. Окрім питань навчального процесу, головному освітянину міста довелося розбиратися у господарській діяльності дитячих закладів. Санепідемстанція щодо цього має зауваження. Вимагає перевірити, чи належним чином у школах та дитячих садках потруїли гризунів. До санстанції надійшли звернення від персоналу шкіл щодо роз'яснення застосування отрутохімікатів з дезінсекції та дератизації. Начебто певні препарати для цього школи отримали від представника відділу освіти. Те вещества, которые нам называли школы, что им дали таргет, эти вещества, они не могут применяться в подвальных помещениях, которые находятся на борту. Там необходимо совсем другие методы обезвреживания ветрома. На харчевках, в буфетных промышленных, позволяется выбрасывать лишь механические засобы. Санстанція наголошує, що названі препарати повинні застосовуватися у побуті, а не в дитячих закладах. Роботи виконуватись не технічними працівниками шкіл, а особами, що мають на це ліцензію. Некваліфікований підхід до проведення таких закладів можна призвести до масового отруєння дітей і персоналу. Відповідний лист був направлений у відділ освіти та керівництво міста. Головний освітянин дивується. Мовляв, роботи з дезінсекції та дератизації виконували спеціалісти з іншого міста. Їх вартість в рази дешевша, ніж робота місцевих спеціалістів. Проте у справі обіцяє розібратися. Мені дивно, що до відділу освіти в останню чергу доходить така інформація, що працівники шкіл звертаються до санепідемстанції, а не до, наприклад, служби відділу освіти, яка має якраз і розглядати господарчої групи при відділі освіти. Охорона здоров'я, безпека дітей – це є для нас пріоритетними завданнями, і тому ми всіх зусиль докладемо для того, щоб це питання дослідити. Водоканал скоротить кількість подачі води мешканцям мікрорайону Артема. Водопостачання буде тривати 2-3 години на день. Такі заходи прийняті, щоб зменшити навантаження каналізаційних витоків до колектору по вулиці Полярній. Також в часи пік відкачку стоків буде здійснювати асенізаційна бочка та встановлена перекачувальна техніка.